День відкритих дверей в інженерній хаб-лабораторії можна прирівняти до справжнього свята. Звичайним відвідувачам не просто продемонстрували принцип роботи та результат дивовижних приладів, а й дозволили власноруч змайструвати виріб на обладнанні. Обладнання у нас багато, ми стараємося охватити всі спектри робіт, тому проекти можуть бути від мелочних яких-то, тобто можуть приходити люди робити якісь мелкі бытові ізделя, і до яких-то там больших статуй, как сейчас, делаем большие статуи, делаем какие-то электронные компоненты, прототипы. Аби кожен міг власноруч щось змайструвати та взяти з собою на згадку, вирішили зробити невеличкий сувенір за допомогою лазерного станку. Ним користуються у тих випадках, коли потрібно зробити маленький виріб, але в великій кількості. Якщо деталь какая-то должна бути об'ємною, то лучше її вифрезерувати. Це робиться в окремій кімнаті там, на чіпу станке з фрезою. А если нужно просто что-то плоское вырезать из нетолстого материала, то лучше на лазерном языке, потому что это будет быстрее. Фріза буде несколько делать проходов. Працює лазерний станок дуже просто. За допомогою програми робиться макет та розробляється траєкторія, за якою буде рухатися лазер. Далі відбувається справжня магія, коли з простого листа дерева утворюється багато маленьких деталей. Після лазерної обрізки наша заготовка не потребує додаткового відточення. Привести її у товарний вигляд можна за допомогою водоемульсійної фарби в спеціальному боксі. Після того, як фарба підсохне, ми маємо невеличку емблему лабораторії, в якій вона була вироблена. Відвідувачі від процесу були в справжньому захваті, адже вони дізнались багато цікавого. Я рада, що я тут, наконец-то. Дуже цікавий лазер, і мені подобається користуватися цією штукою, яка розпилитель. Зробити там, допустим, кружку якусь дерев'яну, самому розукрасити, ну... Мне понравилось. И практически можно увидеть и самому попробовать. Очень замечательно. Классно увидеть. Днем відкритих дверей залишились задоволені усі. В теплій атмосфері спільного процесу, в якому поєдналися творчість та техніка, кожен був як спостерігачем, так і учасником. Це, як ніщо інше, сприяє розвитку науки та інженерної справи, адже заохочує та показує, наскільки це може бути цікаво.